Вітаю усіх, хто нас дивиться. Львівський псевдособор 1946 року. Про це говоримо у сьогоднішній нашій програмі. У нас у студіях гості. І у цій студії у нас владика Теодор Мартинюк, єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Отець Віталій Козак, декан Тернопільський, синкл з питань стратегії і розвитку Української греко-католицької церкви Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Пан Ярослав Стоцький, доктор історичних наук, професор. В іншій студії у нас теж історики і представники влади. Це пан Микола Бармах, доктор історичних наук, професор. Елла Бистрицька, доктор історичних наук, професор. І пан Юрій Юрик, кандидат історичних наук, заступник голови обласної державної адміністрації. Вітаю усіх. Отже, Львівський псевдособор 46-го року ліквідував греко-католицьку церкву. Давайте детальніше це розповімо нашим глядачам, які, до речі, теж можуть доєднуватися до нашої розмови і ставити свої запитання і висловлювати свої позиції за номером телефону, який у вас буде на моніторах, 25-25-97. Отже, пане Ярославе, які тоді були обставини цього собору і, власне, чому ми говоримо про ліквідацію греко-католицької церкви? Ну, наміри ліквідувати Українську греко-католицьку церкву радянська влада виношувала лише під час першої окупації. Тобто мова йде про вересень 39-го по червень 41-го року. Але на той час величезний авторитет митрополита Андрея Шептицького і обмаль фактично часу не дозволило цей намір втілити в життя. Натомість після так званого другого визволення в 44-му році починається невеличка така, але цей намір реалізовувати в дію. Натомість, коли помер митрополит Андрій Шептицький, мова йде про 1 листопада 1944 року, і наступником його став митрополит Йосип Сліпий, небезпека ліквідації не знімалася, але мова йшла про те, щоб може знайти компроміс між владою Галицької митрополії і діючою радянською комуністичною системою. І тоді, відповідно, митрополита було вислано до Москви делегацію, яка виставила біля 16 пунктів щодо функціонування греко-католицької церкви. І ці пункти передбачали, наприклад, щоб не залучували до збройних сил семінаристів, щоб зберегли сиротинці, шпиталі, тобто все те, що було напрацьовано в соціальному значенні для віруючих і для населення загального Галичини ще за часів митрополита Андрія Шептицького. Московська влада це не сприйняла серйозно і поставила таку умову, що якщо верхівка, ієрархія, скажімо, греко-католицької церкви зможе домовитися з керівництвом УПА про припинення бойових дій, ось, то тоді лояльність до греко-католицької церкви з боку радянської влади буде і вона зможе функціонувати. І така зустріч між представниками органів державної радянської влади, представниками від УПА, за посередництвом фактично церкви, відбулася 29 березня по 1 квітня на нашій території в Бережанському районі. Ні до чого не домовилися. І відповідно тоді Молотов дав вказівку Карпову, який вже на той час був головою Ради у справах РПЦ і водночас полковником МДБ, прийняти таке рішення, щоб розробити відповідну резолюцію, тобто розробити методологію ліквідації греко-католицької церкви, так як вона відображає з одного боку національно-патріотичні почуття українців, підтримує український повстанський рух і це дасть змогу якби відсікти одну із таких опор для підпільного руху українського повстанського руху. І тоді це було 2 березня 45-го року, а відповідно вже 15 березня Карпов розробив цю резолюцію, яка називається резолюція номер 58, і вона була подана Сталіну. Сталін цю резолюцію
своїм підписом затвердив. І на наступний день він цю резолюцію і копію передав полковнику МДБ Полянському, який очолював Раду у справах релігійних культів. Цей, в свою чергу, вже розробив більш детальний механізм ліквідації, і це виявилося в резолюції номер 134. Ну, а далі вже прийшло до того, що найлегше буде це обезглавити церкву. І мова йде про 11-12 квітня 45-го року, коли фактично в один той же самий час було заарештовано і митрополита Йосипа Сліпого, єпископів Будку і Чернецького, а також ієрархів Станіславської на той час єпархії, владику Григорія Хомишина і його помічника Лятишевського. Ну, а також, попри це, було біля сотні, десь біля 100 приблизно разом, сумарно, священників було теж в ту ж самий час заарештовано. Ще до Львівського? Так, ще фактично за рік до того 45-й. Часу. 45-й. Але згодом далі треба було реалізовувати ці дві постанови, так, ті дві резолюції. І, відповідно, органи, ну, спецслужби загально, скажемо, створення так званої ініціативної групи щодо ліквідації греко-католицької церкви, які вже після того, як верхівки не стало, надали права бути уповноваженим в справі організаторських і фактично очолювати греко-католицьку церкву, яка залишилася без своїх ієрархів. І так звана ця ініціативна група 28-го травня звернулася до Ради народних комісарів СР ось таким проханням, що ми там готові повернутися в лоно там православної нашої рідної віри, наших предків і цей. І їм на цей час верхівка радянська фактично дала всі права. Цю групу очолював Костельник Гавриїл. А також з кожної з Тернопільщини це був Мельник, він був декан, здається, Копичанецький, і з Перемишльський декан з Станіславської єпархії Антон Пельвецький. Уточнююче запитання, і це запитання до владики Теодора. От Костельник, чи є у вас інформація, до всіх запитання, от людина на це пішла примусово, чи все ж таки, ну, він десь теж був прихильником цієї ідеї? Будь ласка. Властиво, вже з кінця 30-х років МГБ опрацьовувало особу оця Гавриїла Костельника. Він на той час в греко-католицькій церкві відзначався такими особливими поглядами. І, зокрема, не завжди він знаходив, так би мовити, підтримку і розуміння у керівництва церкви. У тобто був таким вільнодумцем, наскільки я розумію, так? Так. Отже, і це, немов би, дало можливість опрацьовувати оця Гавриїла з боку спецслужб. Однак, спочатку він не йшов на співпрацю, він різко висловлювався проти радянської влади. Однак, по певному часі була здійснена, так би мовити, спеціальна операція, в якій чинили на нього тиск, зокрема, через арешт його сина. По певних перетрактаціях з отцем Гавриїлом Костельником він пішов на співпрацю з службами. І, властиво, він став тим двигуном, який очолив ініціативну групу і далі попровадив ці праці. Наскільки це було свідомо і добровільно, і наскільки отець Костельник діяв під тиском, дуже важко сказати. Тому що, наприклад, на кінець життя можу представити свідчення однієї особи, яка прийшла до нього порадитися, чи йому вступати до московської семінарії. І отець, який вже, коли вже було після ліквідації церкви, сказав йому: «Дитино, ні в якому разі, втікай звідси,
тому що радянська влада – це щось надзвичайно страшне. І смерть, сама смерть оця Костельника є дуже загадковою, тому що самі спецслужби його і знищили. Він був застрілений біля Преображенського собору у Львові. І так склалося, що повз проходив римокатолицький священник, який уділив йому вже, так би мовити, в останніх секундах його життя священниче розрішення з гріхів. Так що, немовби така містика, яка увінчує життя отця Костельника і залишається великим знаком запитання, наскільки цей тиск спричинив зміну його властиво тих поглядів. Пане Ярослав, маєте якісь ще додаткові історичні факти? Тут, бачите, як можна говорити про отця Костельника. З одного боку, в нього було три сини. Один в УПА і два в дивізії СС Галичина. Це раз. Це могло бути шантажем. Таким, кажуть, 100% за безпеку дітей. Хоча невідомо потім, яка доля склалася тих дітей. Ймовірність така, що вони загинули. Ось. Друге, він мав все-таки трішки про православні погляди, тому що навіть це вже прослідковується в його трішечки, скажімо, таких антиримських деяких публікаціях. Водночас слід зазначити, що він міг і амбіційно претендувати, наприклад, на митрополита після смерті Андрея Шептицького. Ще до цього, коли коадютором ще в 39-му фактично році був призначений Йосип Сліпий, митрополита Андрея Шептицького, то між Костельником, є такі невеличкі фрагментальні свідчення, що між ними була дискусія, і між ними трішечки оці такі внутрішні, скажімо, деякі непорозуміння на погляд стратегічний розвитку церкви і функціонування в світі і в Україні, зокрема, ось вони не завжди знаходили між ними спільну думку. Це теж могло причинитися, до речі, до цього. Ось. Ну, а ще треба не забувати, що він сам не є галичаном. Тобто і це теж має значення. Це теж має той етнічний фактор, менталітет і так далі. Воно теж впливає. Це сума така, зібрався сума сумарів, як казав Фома Аквінський, війшла разом, і це посприяло тому, що він сам пішов на той шлях. Але, певно, визначальним все-таки є безпека дітей, є трішечки, власне, такі проправославні погляди. Тобто з ним його легше було, скажімо, долучити шантаж. На цьому зіграли. Отже, березень 46-го року. Ну, а далі, дивіться, створена ця ініціативна група по воз'єднанню. Завдання групи було таке – їздити по всіх деканатах і переконувати, зробити так звані деканальні соборчики і переконувати духовенство того чи іншого деканату, щоб вони перейшли православ'я. Це ще до собору. Це все тривало фактично з другої половини 45-го року. Зрозуміло. А тут виникає цікаве питання. А навіщо було переконувати, коли все ж таки комуністичний режим не відрізнявся особливою, скажімо, толерантністю до будь-яких дій? Це ми знаємо. Розстріл, депортація і до побачення. І все робилося отаким силом. Тобто була надія те, що можна було якимось м'яким способом зробити це? Все-таки була... Це запитання до всіх, до речі. Надія була, я думаю, на мою думку, була надія така, що ймовірність того, що, скажімо, дадуть церкві існування, все-таки була до останнього. І тому так вони погодилися на ці дії. Будь ласка, а чому, ще раз уточнюю, тобто з одного боку була, можливо, надія у священників, з іншого боку, яка була надія тоді комуністичного режиму, якщо вони хотіли, щоб проводили такі соборчики на місцях? Будь ласка. Я би, чесно кажучи, говорила би про масштаби і про геополітичні конфлікти, які були на той час. Російська, радянська армія війшла в Європу. І там, де вона зупинилася, це вже території, куди вводився радянський режим. Їх треба так само було асимілювати. Тому величезна кількість людей і територій, неможливо було їх знищити. Тобто потрібно було застосовувати інші методи. Зважайте на те, що Європа релігійна і Західна Україна також дуже релігійна.
Тому знищувати всіх і розстріляти було просто неможливо. Не вистачило б ні сил, ну, ресурсів можливо, але сил утримати цю територію – ні. По-друге, якщо говорити про механізми знищення конфесій, то вони різні. Але ідея і кінцевий результат – це безрелігійне суспільство. Тому апріорі вони йшли до ліквідації. Тобто режим мав свою кінечну мету – це ліквідацію, безумовно. Але методи різнилися. Тому, війшовши на цю територію, необхідно було застосовувати, тобто дивитися, наскільки це буде викличе опір. От тобто це таким... була проба. Це так, була проба. Так, була в з 39-го по 41-й. Знайти союзників через тиск переконання і потім дивитися, як піде процес. Звичайно, от з 39-го по 41-й це ж не зразу почалося переслідування священників і віруючих найбільш активних, а вже по наростаючій, тобто 40-й рік, уже ми говоримо, і Андрій Шептицький писав про те, папі писав про те, що знищують, арештовують, вбивають галичан, і священники, в тому числі, переслідувана церква. І він навіть говорив про те, що я погоджуюся бути мучеником за віру, тобто він готовий був померти, загинути. Ну от в 44-му році, коли це все знову відновилося, то, звичайно, треба було, зважаючи на ті обставини, зважаючи на те, що нацистський режим так само був доволі жорстким, можна було застосовувати оці засоби і більш жорсткі, тобто і розстріли, і що й було. Але основну масу треба було інтегрувати. І це намагалися зробити, звичайно. Тому що таке ж саме питання стояло і щодо інших греко-католицьких церков і католицьких громад в Європі. Ну, а якраз греко-католицька, якщо йдеться про греко-католицькі громади, то вона була найбільшою серед усіх громад так, європейських. Так. Будь ласка. Я хотів би доповнити Володимиру і сказати, що однозначно греко-католицька церква в радянській системі була приречена. По-перше, Російська Православна Церква з перших днів приходу більшовиків була державною і залишалась державною церквою, хоча був і проголошений атеїзм, але відновлення патріархату, патріарха посади і статус Російської Православної Церкви збільшувався, навіть вплив збільшувався, хоча храми нищили, і священників так само переслідували. Особливо це було помітно під час Другої світової війни, тому що, як правило, під час війни атеїстів стає все менше і менше. Але церква мусить бути державною одна. Така політика завжди була російської держави і радянської держави, і співробітництво з Російською Православною Церквою. Я думаю, що не могли відмовитися, щоб не пограбувати і приєднати ту величезну власність, яка була в греко-католицької церкви. Далі, греко-католицька церква була по своїй суті українська церква, а це нікому не було потрібно. І саме страшне для радянської системи було те, що вона мала родичів за кордоном, скажімо так. Тобто в Римі ці родичі знаходилися, папа римський, який міг, до яких вони могли апелювати і звертатися, і це радянській системі не потрібно було. Я б ще хотів би сказати, хоча і радянське керівництво себе позиціонувало як атеїсти, але не забуваємо, що по своїй суті вони були глибоко виховані в православній вірі і виховані ось ті навіть в якісь певні ненависті до католицького світу, і це теж якісь певні ролі грало. Я би ще хотів би зробити одну маленьку ремарку. Мені все-таки здається, що нам не варто йти на поводу слова ліквідація церкви, бо мене трошечки коробить це слово ліквідація, бо саму церкву не можна ліквідувати. Треба говорити про заборону церкви, про спробу заборони радянською владою церкви. Це було спроби заборони і під час Російської імперії після трьох поділів Польщі і спроби в радянський час заборонити. Але ліквідувати церква ж не була ліквідована. Вона просто були спроби влади, і вона перейшла в інший статус, вона пішла в підпільний статус, але вона зовсім не була ліквідована, і навіть більше того, вона десь окріпла. Навіть можна говорити про очищення церкви в цей час після Львівського псевдособору. Гаразд, дякую. Я хотіла би доповнити, очевидно, тому що Микола Валентинович підняв дуже цікаві питання. Ну, по-перше, це не перша ліквідація, так? В
1839 році унія вже була ліквідована на правобережній Україні. І всі повинні були перейти в благочестя. Тобто єдність віри, єдність держави. І унія зовсім не потрібна була. Але на той час російський уряд проводив таку політику помірковану. Це була повзуча православлення. Тому що дійсно ліквідація церкви або переведення в православ'я, це означає збільшення православних громад. Це означає зміцнення матеріального, економічного, фінансового статусу православної церкви. Це безперечно. Тому переведення в благочестя було іще за Російської імперії. А от знову ж таки механізми і схема переведення знайшли так звану людей, які по асоціації із ініціативною групою так само виступили ініціаторами цього переведення у православ'я. Тоді ліквідація, наказ про ліквідацію був таємний, його не оголошували, не так, як Львівський собор. А от єпископ литовський Йосип Семашко зробив все для того, щоб як греко-католик чи унят, як тоді говорили, виступив ініціатором і згуртував навколо себе ієрархів, які так само пішли на такий от зговір із російською владою, російською церквою, і фактично так от все це відбулося. Але тоді був один маленький нюанс. Насправді цей процес був тривалий десь більше 40 років. Вони зробили перехід саме через власність. Але я ще хотів би одну рису показати, що детально читаючи про цей період, вивчаючи законодавство, я помітив таку рису, що діяли на протиріччі між католицькою церквою і греко-католицькою церквою. Католицька церква промовчала, не висловила такі своїх яскравих протестів на ліквідацію греко-католицької церкви, бо отримала частину навіть і майна, і інших преференцій. Точно так само в 46-му році, по великому рахунку, католицький світ не став на захист греко-католицької церкви, по крайній мірі, дієвий захист греко-католицької церкви, тих діянь, які відбувалися тут у нас в Україні, на Західній Україні. Дякую. Пане Миколо, він не міг стати з тої простої причини, що 45-46 рік – це фактично виселення поляків з нашої території і, відповідно, українців з території Польщі. Мова йде про 790 тисяч з України і 482 тисячі із Польщі. І ця мережа Римо-католицької церкви, яку фактично була зруйнована. Уявіть собі, що мова йде. Позиція папи і взагалі як впливової особи, дипломатичної особи тогочасно, яку можна було використати і дипломатичні канали для того, щоб припинити або, по крайній мірі, ці акції зробити якось. Позиція папи була висловлена в листі всіх східних церков, де він заявляє свою позицію щодо цього акту ліквідації насильної української греко-католицької церкви, де він виявляє повністю солідарність. Але я би хотів повернутися на хвилю ще до подій 45-го року, які привели до псевдособору, до, як ми вже відзначили, загадкової постаті отця Гавриїла Костельника. Пан Ярослав доречно зауважив одну таку дрібницю, яка є немаловажна. Отже, отець Гавриїл Костельник, він не був галичанин. Він не був, так би мовити, один з його ранніх творів, написаний на діалекті його батьківщини, називався «Так пречом сем став українцем». Тобто, чому я став українцем? Отець Гавриїл Костельник народився в Руському Керестурі на території сучасної Воєводини, Єгославії, і був з русинської еміграції, яка походила з території Пряшівської єпархії. Отже, він став священником, скажімо, Львівської архієпархії, зробив блискучі студії, був досить амбітною особою. Але особа, яка, так би мовити, захоплювалася навіть до
такого інфантилізму своєрідної, дитячості. Тобто можна, побачивши ці такі різкі зміни поглядів Костельника, можна побачити такі дитячі прояви дитячих рис, такої наївності в нього. Отже, що думав Костельник? Як планує Костельник? Очевидно, що він починає відчувати себе таким головним архітектором цього з'єднання. І зовсім він не схильний, в його творах це чітко прослідковується, применшувати значення своєї особистості. В тому періоді, а ми є літо-осінь 1945 року, в тому періоді не є визначено ще спецслужбами, що собор має бути, що, скажімо, є монополія центральної ініціативної групи. Ні, навпаки. Бачимо, що документи архівів КГБ, вони свідчують про те, що вони не хотіли великого впливу центральної ініціативної групи на духовенство. Вони хотіли спонтанних переходів парафій. Тобто такого тому народного руху, маленькі вони вірили, що якщо вони сюди прийдуть, то парафії і священики почнуть самі переходити поза ініціативною групою. А тому навіть і чітко вони вказують, щоб старатися чим більше таких, щоб показати народність цього бажання. Навіть, скажімо, вони корять місцевого єпископа православного Макарія, який є присланий до Львова, в тому, що він занадто пасивний, що він не втручається, не контролює процесу, що Костельник, скажімо, домінує в цьому процесі. Далі навіть є така спроба, коли екзарх київський присилає вінницького єпископа, який має їхати до Станіславова, сьогоднішнього Івано-Франківська, для того, щоб приймати греко-католицьких священників, які будуть по добрій волі своїми парафіями приєднуватися до православної церкви. До Станіславова цей єпископ не доїжджає, тому що зупиняється у Львові в єпископа Макарія, який радить йому вернутися назад до Києва і до Станіславова не їхати, тому що ніяких переходів не буде. Що вони в Москві і в Києві мають занадто радужні уявлення про реальний стан справ. І вінницький єпископ, цей посланець екзарха київського, він так і робить. Повертається без відвідання Станіславова. Костельник натомість бачить таку концепцію. Він хоче, щоб Російська православна церква і радянський уряд гарантував певну автономію греко-католикам з певною особливістю обрядів, ментальності і так далі. Тим самим, щоб жодним способом це не виглядало як знак русифікації. Тому що коли прийде православ'я в своєму чистому виді, то однозначно Костельник в цьому переконаний, що це буде сприйнято населенням як спроба русифікації західноукраїнського населення. Це провалить фактично всю справу. Отже, це бачення Костельника. Крім цього, органи спецслужби, скажімо, вони не бажають проведення собору. Вони не хотіли одного собору, такого демонстративного. Вони хотіли, щоб в кожній області за кількістю чотирьох, а саме Станіславівська, Тернопільська, Дрогобицька і Львівська область, були проведені обласні собори, де би духовенство заявило про своє бажання. Костельнику потрібен натомість був тріумф, його власний тріумф. І він настоював до кінця, боровся, щоб був цей Львівський собор. І в кінці грудня лише був погоджений цей собор і відмінені ці обласні собори. Отже, тобто, по великому рахунку, виходить так, що саме ідея одного львівського псевдособору належить Костельнику. Костельнику, щоб маніфестувати ці свої тенденції до автономності. Натомість, коли собор відбувається, то Костельник є розчарований, тому що цього не відбувається, тому що повістка скорочена до декларативних речей. І немає ніякого пленуму і форуму для обговорення тих речей, які він хотів. Власне, ми вже підійшли до березня 46-го року, коли сам собор відбувся. Що там відбувалося? Скільки священників там було від католицької церкви? Греко-католицької церкви. Адже ієрархів не було, так? Тобто тих, які би мали представляти церкву, не було, тому що вони були арештовані. Цьому властиво і неканонічність собору, тому що церковний собор не може проводитися без ієрархії, яка була
штучно усунена через ув'язнення, через фальсифікації різних справ. Отже, в церкві немає соборів без єпископів. Отже, фарс собору перш за все полягав у тому, що єпископи були усунені, а далі були присутні священники перевірені, як казалося. Тобто спеціально відділ КГБ добирав осіб лояльних, які би мали, скажімо, заявити чітку позицію. Тобто це були люди, які чи свідомо лояльні, чи яких примусили до лояльності? Ті, що виявили лояльність, назвімо їх так. Отже, який стан речей відбувався? Хочу згадати нашого тернополянина покійного, отця Миколу Шеверина, якого багато тернополян знали, і він згадував, зокрема, коли він був священником в Скалацькому деканаті в 45-му році, він згадує, як відбувався деканальний соборчик. Отже, соборчик відбувався приблизно так. Було коло 13 священиків. Це відбувалося в селі Остап'є під Волочиського району сьогоднішнього. Після празнику відбувся цей соборчик. З цих 12 осіб тема соборчику – чи буде відступленням від віри приєднатися, увага, не до православ'я, а до ініціативної групи. В цей момент питання звучало так. Отець Шеверин пригадує, що двоє священиків були категорично проти, тобто рахували, що буде. Двоє священиків рахували, що можна. І решта вагалися. Тобто не знали відповіді на це питання. Утрималися, так би мовити. Не було чітко ясно. На роздоріжжі. Були на роздоріжжі. Тобто, ще можемо зрозуміти таке, що був брак комунікації між тими процесами, що відбувалися в Львові, і між духовенством на місцях. Уявімо собі, село, 45-й рік, способи комунікації, немає. Пошта, телеграф, телебачення, всі ці речі відсутні, що нам відомі. Отже, вони могли здогадуватися, що від них хочуть, як це все має бути, про що йдеться і який план є. Слід зазначити, до речі, що на цьому соборчику в Остап'є, так, двоє, які не погодилися приєднатися до ініціативної групи, то був, власне, отець Шаварин і отець Юліан Юрик, який був парохом тоді Кип'ячки і Застінки, ну, а згодом проживав вже після 46-го року проживав в Скалоті. Ось, і служив підпіллі довший час. Ось. Але коли мова йде про те, про 45-й рік, про другу половину, то треба пам'ятати, що мова йде не про приєднання до російського православ'я, а мова йде про приєднання до ініціативної групи, ось, яка наділена була владою представляти, репрезентувати Українську Греко-католицьку церкву, яка вже не мала своєї ієрархії. А коли вже про сам собор, уявіть собі, 219 осіб священників, так? Ну, там ще десь біля 20 осіб світських і так далі. Але, що характерно, на кінець 1945 року із 1259 священників Галицької митрополії, ну, за тими даними, які ми сьогодні маємо, 789 приєдналися вже до ініціативної групи. Тобто це більше половини? Більша половина загально. Слід зазначити тут ще про нечистоплотність, скажімо, засобів. Тобто це був шантаж, це був виклик до уповноваженого. Тобто не що це вони робили в руки церковної влади. Дуже часто це робилося в руки уповноваженого, який викликав священника і, значить, вимагав цього приєднання. Тобто, крім цього, ви ж говорили, і багато могли не розуміти до кінця, куди вони не приєднуються. Куди це все зайде? Тобто є ініціативна група, а куди та ініціативна група заведе, ніхто ще толком не знає. Але бачите, яку зіграла роль сама постать Костельника. От покійний отець Микола Шаварин, власне, і говорив, що великий авторитет все одно Костельника був. І цей авторитет зіграв на користь того, що багато священників
пішли за ним і пристали до ініціативної групи. Друга, наприклад, могла бути причина – це те, що священичі родини були багатодітні, а це означало Сибір разом з усіми вивезення і в концтабори чи поселення. До 45-го року вони вже знали, що таке. Що вони знали, що був 40-й і 41-й, оце перша окупація. Ось. Згодом слід врахувати, що була ще така тенденція, що перейдемо все-таки хоч яку, але духовність з народу збережемо і не дамо можливості в такий спосіб атеїзувати галицьке суспільство. А тим паче, що намір був такий, що ми все одно, хай ми формально перейдемо. Це не буде щось, що ми там дуже так канони якісь порушуємо. Але ми зберігаємо одну річ. Ми зберігаємо традиції, обряди все одно греко-католицькі. І так, до речі, і інтер'єри храмів, все це все зберігалося фактично ще до 60-х років. Бо тому що 80% всього духовенства це було по суті духовенство, ну загально скажемо, 80% перейшло в російське православ'я, але в московському православ'ї 80% цього духовенства це було греко-католицьке духовенство. Тому що дивіться, що ми маємо на території на 45-й рік на кінець. Ми маємо всього-навсього 171 парафію. 152 парафії це були наші Волинська територія Тернопільщини, приєднана в грудні 39-го року. Мається на увазі оцей Кременецький повіт, розформований там на кілька районів, Шумський, там і Лановецький, та далі. І плюс ми на цей час, на 45-й рік, допустимо, ми мали всього-навсього на всій Галичині три парафії у Львівській області. Одна у Львові і дві там у Магерівському і Радехівському районі. Православні. Православні. Причому в нашій області ми не мали жодної православної парафії за винятком 150 осіб села Панасівка з Борівського району, які ходили тотально. Так, не було жодного храму, ніякого майна, нічого. То саме було на території Франківської теперішньої області. І ось ця початок цієї ініціативної групи є активізація, так, призвело до того, що на кінець 45-го року вони вже мали 171 парафію, тобто 152 і ще от майже там 19 так парафій вже утворилися. Ось, православних. І з греко-католицьких утворилися православні, перейшли. Но тенденція така була, що якщо духовенство перейшло, то на всі, на тих чотири області, про які отець Віталій говорив, було тільки 9 парафій, які перейшло. Із майже там 2300, так? От, вони не переходили так раптово парафії. Ось. Але згодом, коли відбувся вже собор, от тоді майже 78% парафій буквально за рік часу перейшли в структуру московського православ'я, по суті. Тому що, власне, пішли за ким? За священником, який перейшов. А цей священник, він не міняв нічогісько. Він єдине, що він не згадував Папу Римського під час літургії, якщо був якийсь представник від був влади. Був той самий священник, від влади. І обряди, і все розбереш. Будь ласка. Отже, якщо ми справді заглибимося в 8-10 березня 46-го року, то архівні документи яскраво відображають сам сценарій цього псевдособору. Отже, всі делегати, яких існують різні цифри, хтось скаже 216 осіб, але остаточно очевидці, які десь бачили, стояли поруч, кажуть, що було близько 140 осіб священичого стану і решта миряни. Отже, Міністерство державної безпеки зорганізувало автобуси, щоб привезти цих священників. Вхід на територію собору Святого Юра був чітко контрольований спецслужбами Міністерства державної безпеки, як промови, так голосування, все, що відбувалося, було абсолютно і цілковито сплановане і зорганізоване з Міністерством державної безпеки. І, на жаль, треба це ствердити, що є дуже прикро, що Російська Православна Церква була тим інструментом, через який у співпраці з нею
радянський режим здійснював цей брутальний акт, який в жодному випадку не можна навіть близько назвати канонічним собором. Я хотів би рівно ж підкреслити те, що мені доводилося працювати в різних архівах Федеральної служби безпеки у Москві, у місті Володимирі, Міністерства внутрішніх справ, відвідувати архіви Кірова, В'ятки, Соловків, а також тих місць, де властиво після 46-го року поїхали наші священники чи на заслання, чи до в'язниці. Ну, не поїхали, їх повезли. Так. Це є велика різниця. І ті цифри, які звучать, 700 священників перейшло, я дуже скептично на них дивлюся, тому що так, значить, в моїй співпраці з російськими істориками в кінці 90-х років вони однозначно стверджували, що цим цифрам не можна довіряти, тому що до Москви чи до Києва приходили звіти для того, щоб показати працю тих полковника Каріна Даниленка чи уповноваженого Карпова, за що вони отримували чергові нагороди. Насправді, дуже мале число священників справді перейшло до Московського патріархату. Є рівно ж свідчення наших старших священників, зокрема отця Василя Вороновського, який засвідчив, що одного разу єпископ Миколай Чернецький, тепер блажений мученик Миколай Чернецький, в одній дискретній, такій секретній розмові йому виявив, що після 50-го року, коли він повернувся з ув'язнення, назад до греко-католицької церкви він прийняв сотні священників. Власне, тих, які насильно були просто, а так, як часто пан Ярослав говорив, формально ставили свій підпис. Я би також рівно ж хотів підкреслити, на що ми преклоняємо свою голову перед нашими мучениками і сповідниками. А це сотні священників і сотні тисяч мирян, які хто віддав своє життя, хто пішов до концтабору, хто на заслання цілими родинами. Властиво вони дали можливість тому, що заіснувала підпільна греко-католицька церква, яка мала своїх підпільних єпископів, священників, свої підпільні семінарії, і ми гордимося, що наш митрополит і архієпископ Василій Семенюк очолював одну із підпільних семінарій греко-католицької церкви. Це могли зробити тільки найвідважніші особи, тому що виховання молодих священників було найскладнішою справою. КГБ найбільше слідкувало за тим, щоб не допустити поповнення священичих рядів підпільної церкви. Але, на жаль, ані тортури, ані якісь такі дуже страшні засоби, на жаль, для них процесу. Не змогли стримати цього процесу. Дякую. Передаємо слово в іншу студію. Будь ласка, пані Айло. Добровільності, звичайно, було дуже мало. Ну, наприклад, по Тернопільській, Станіславівській областях. Тут уповноважені у справах релігії були призначені значно пізніше, ніж це було по Львівській області. Тому ці Львівська, Тернопільська і Станіславівська області значно відставали в кількості тих, хто хоче перейти до православної церкви. Це ще один факт, який підтверджує, наскільки ця була добровільність добровільною. По-друге, для того ініціативну групу повинні були підтримати, і щоб ініціативна група мала цю кількість, заставляли підписувати так звані посвідки. Ці посвідки давали право паруху і далі продовжувати свою свяченичу роботу, діяльність. А якщо немає і не підписав посвідку, значить ти не можеш далі бути парохом. І такі відверті погрози йшли як від
уповноваженого у справах релігії, а він часом, не часом, а постійно підключав для того, щоб мати звіти, повноцінні звіти про свою роботу, він підключав, і це йому рекомендувалося, співробітників МГБ. А в МГБ були так само співробітники, люди, які відповідали за цей напрямок роботи. Тобто все це діялося, відбувалося от синхронно і під контролем держави. Ще би хотіла сказати, що, згадуючи Костельника, ми тут говоримо, багато приділяємо йому часу, звичайно, людина, яку поважали в церкві, Шептицький його поважав, і навіть у його конфліктах, маю на увазі, Костельника і Сліпого, Андрій Шептицький ставав якби на його сторону, захищаючи. Хоча цей конфлікт якби був і непримиримим, і Костельник, який працював, викладав в Академії духовній у Львові, змушений був піти, тому що ректором був Йосип Сліпий. Але Костельник, очевидно, людина переконань, тому що і однозначно він не був людиною, яка на чорне говорила біле, на біле – чорне. Тому що вже в жовтні, після собору, в жовтні 1946 року, в одній із своїх довідок в ЦК він писав, що коли готувався собор, мало було, ну, мабуть, і не було 50 священників, які готові були добровільно брати участь у цьому соборі. А зараз той тим більше немає 50-ти, які готові чи які би проголосували за руйнацію греко-католицької церкви. Це його слова. Але він був уже, підписавши, от пішовши на цей компроміс, він, звичайно, потрапив у жернова цієї машини. Він не міг уже звідти вийти. Тому 4 квітня, після собору, 4 квітня, вони втрьох, і Пельвецький єпископи, і Пельвецький, і Мельник, і Костельник, вилетіли в Москву. А в Москві вони мали ефір для віруючих за кордоном. І текст цього звернення, і їхньої розмови, він був відредагований. І він зберігається в документах Ради у справах Російської православної церкви. І особисто підполковник, очільник цієї структури редагував ці тексти. А потім був собор 1948 року, так званий Всеправославний собор готувався, де Костельник мав доповідь, спрямовану проти Ватикану. Тобто доводив, що Ватикан на службі буржуазії, на службі нацистів був і так далі. Тобто і всі учасники цього собору, а там же були представники усіх православних церков світу, якщо не самі патріархи, то їх делегації, вони проголосували за рішення. Тобто було оголошено фактично відкриту війну з Ватиканом. Гаразд, дуже, дуже цікаві факти. І ми, напевно, ще якби так заглиблювався цю історію, ще більше би сказали, але часу є мало. І тут дуже важливо зараз перейти і до сучасного аспекту, щоб сказати, а як зараз православний світ сприймає, так і весь християнський світ сприймає цю подію. І власне, як це відбуває, і як це сприймається сьогодні в Україні, і яка є позиція? Будь ласка. Ну, звичайно, що в нашій церкві очікувалася певна ясність щодо цього факту собору. Тобто, щоб православна церква сказала, що це було. На жаль, тої ясності до сьогоднішнього дня ми не дочекалися. Тобто не було якоїсь заяви офіційної на рівні керівництва церкви, ієрархії, яка би заявила, як вони відносяться до цього собору. Інша річ, ну, з'являються в історичній літературі певні двозначні фрази, які до кінця, ну, не є тим самим,
що визнання неправди. Наприклад, в історії Руської церкви Ципіна, наприклад, є така фраза. «Руська православна церква не могла тоді відказатися від кривавого сталінського подарка». Крапка. Далі зрозуміло. Немає нічого. Ну, це не є достатньо. Це не є то саме, що засудження собору. Тобто на сьогодні Українська греко-католицька церква не отримала засудження собору? Я хотів би ще додати цікавий випадок, який стосується Львівщини, а саме спроби львівського єпископа Російської православної церкви Августина готувати канонізацію костельника. Ну, звичайно, що мені трудно собі уявити, як би та канонізація тепер буде виглядати, коли, зокрема, розсекречені архіви СБУ, і є цей двохтомник про ліквідацію УГКЦ, як це вони зможуть провести. Але такі ідеї були. Десь вони вже спали, очевидно, але декілька років вони були дуже явні. А це свідчення того, що Російська православна церква зовсім не схильна признати свою дійсну участь в цьому процесі і, скажімо, перепросити чи якось справити, направити. А факт є таким, що, наприклад, 22 лютого, повернемося ще трішечки до 46-го, Костельник перейшов в православ'я. 24-25 Мельник і Пельвецький отримали хіротонію, єпископський свячень. Відповідно, було створено ще дві єпархії. Ну, ось. Далі. А далі, коли собор сам проходив, тобто пункти собору були такі, що розриваємо унію Берестейську, так? Ось, розриваємо стосунки з папською римською церквою, повертаємося до нашої рідної прабатьківської віри, таке інше, так? Але в цьому розумінні все це було зроблено за 6 годин 8 березня. Всього-навсього, за 6 годин. Все це було, всі ці промови, все. 9 березня приїхав екзарх України російського московського патріархату Іван. Він зробив, переводив ще деяких священників, там біля 30, в православ'я. І тільки 10 березня, власне, було про офіційну заборону греко-католицької церкви вже оголошено от ту неділю православ'я. Тобто, почався, була присутня там російське православ'я в вигляді цієї персоні самої екзарха. І фактично почалося що? Не стільки русифікація Галичини і греко-католиків, скільки радянізація і оправославлення. Дякую, пане Ярославе. Надамо слово пану Юрію Юрику, бо нас цікавить зараз, він представник влади, і він і історик, і він нам представить зараз позицію і від президента, тобто яка позиція сьогоднішньої влади до цієї події. Будь ласка. Взагалі всі події, які пов'язані з Львівським псевдособором, вони зараз мають дуже серйозну екстраполяцію на сучасний день. Чому? Тому що в великому рахунку ми розуміємо, з якої причини ця подія трагічна в житті Західної України, України, Української церкви відбулася. Тут, власне, дуже важлива є позиція президента України Петра Порошенка, який в своєму зверненні до патріарха Української греко-католицької церкви, єпископів, священнослужителів, заявив, що історія УГКЦ – це приклад героїчного спротиву і непохитної віри. І в наступному він зазначає, що саме завдяки позиції таких видатних українських світочів, як Андрій Шептицький та Йосип Сліпий, багатьом священнослужителям, власне, вдалося зберегти ту тяглість українських традицій, українського світогляду впродовж як першої половини ХХ століття, так і дати можливість, працюючи українським священникам в підпіллі, виховати ціле покоління українських християн і українських патріотів. Зараз, розуміючи ті складні обставини, в яких перебуває наша країна, враховуючи події на Сході, війну на Сході з російським агресором, нам, як ніколи, потрібно відроджувати і історію тих подій. Адже тільки в нашій Тернопільській області більше 112 священників Української греко-католицької церкви стали репресованими та депортованими в Радянському Союзі. А це не тільки священники, це їхні родини і їхні сім'ї, багато з яких не вернулися вже назад на Україну. Треба говорити про те, що саме Українська греко-католицька церква на Західній Україні
впродовж ХХ століття була основою, такою духовним оберегом українського національно-визвольного руху. І тому, коли ми говоримо десь про багато історичних обставин і причин самого псевдособору, багатьох фактів, ми все одно повинні розуміти, що сталінський режим чи комуністичний режим, він би в тій чи іншій мірі, в тому чи іншому форматі зайнявся ліквідацією Української греко-католицької церкви, адже йому була потрібна абсолютно контрольована структура, церковна структура, через яку безпосередньо він може контролювати думки людей і, скажімо, душі людей. Тому це питання було, як на мене, дочасності, чи це було б в 46-му році, чи в 50-му році. Як на мене, це було питання тільки часу. Враховуючи ті всі обставини, в Тернопільській обласній державній адміністрації підписано розпорядження голови обласної державної адміністрації про якраз відзначення цих подій спільно із Українською греко-католицькою церквою, із науковцями міста Тернополя і Тернопільської області. Планується провести всеукраїнську науково-практичну конференцію. Безпосередньо дуже важливо, що в нас вже є розуміння по виданні наукових матеріалів ще до конференції, що важливо, провести цілий ряд інформативних заходів, це і бесід, і круглих столів по системі освіти, по системі культурно-освітніх закладів. Тобто завдання зараз стоїть таке, щоб ми максимально донесли як причини Львівського псевдособору, чому він відбувся, його трагічні наслідки. Але найважливіше, щоб наше суспільство і ще важливіше молоде суспільство, молоде покоління, зрозуміло, які треба зараз вчиняти дії, щоб не повторити цих трагічних подій. Тому що історія, вона має дуже часто шанс повторюватися. І ми своїми діями, на даний момент вшановуючи пам'ять тих героїчних людей, священнослужителів, які впродовж свого життя були таким духовним оберегом українського суспільства, повинні на їхньому прикладі навчати сучасне молоде покоління. Питання, в першу чергу, до вас, але й до усіх теж. Чи можна сьогодні політично, скажімо, використовуючи політичні чинники, вимагати від Російської Православної Церкви визнання своїх незаконних дій, так, що вона брала участь разом з тим комуністичним режимом, визнання того, що от все це було вчинено саме таким чином, а не так, як вони можуть собі трактувати. Я би хотів на одну секундочку ще тут підкреслити, що тут найважливіше, як для України, на мою думку, зараз сформувати монолітну єдність, таку духовну єдність в українському суспільстві. Питання вимагати від Російської Православної Церкви тих чи інших кроків щодо визнання чи невизнання, це другорядна річ, на мою думку. І тому ще би раз хотів зупинитися на... Недавно відбулася також важлива подія, зустріч президента України із Вселенським патріархом Варфоломієм на предмет розмови щодо створення єдиної української помісної церкви. Мова йде через, в першу чергу, основна обставина, яку ми зараз повинні розуміти, це єдність українського суспільства і безпосередньо дуже важлива, в першу чергу, тут духовна єдність. Зрозуміло. Будь ласка. Від єдності Російської Православної Церкви із державою, коли вона виступає інструментом політики Російської держави, вже постраждали всі церкви в Україні. Тобто і автокефальна православна церква, і греко-католицька церква. І на сьогоднішній день вже є розуміння, ну, в першу чергу, очевидно, завдяки науковцям, які відкрили архіви, проаналізували і ту інформацію, яку вони отримали, зуміли донести до суспільства. Ну і завдяки, звичайно, популяризації, от те, що ми сьогодні робимо, розповідаємо про ці ідеї. І це згуртовує суспільство. І на сьогоднішній день мені здається, що от це має уже вихід, тобто крига скресла. На сьогоднішній день ми маємо дві заяви, які, на мій погляд, є такими знаковими в українському суспільстві. По-перше, це заява прогресивних таких християн, в тому числі православних, які сказали про те у своїй заяві, що собор, Львівський собор 1946 року був неканонічний, визнано. А друга – це офіційна заява Української Православної Церкви Київського Патріархату, де вони також говорять про те, що Львівський собор є неканонічним. А ще й проводять паралель із собором Харківським, де фактично митрополита Філарета відсторонили від
виконання своїх обов'язків. Тобто ці паралелі знаходимо. Якщо страждає одна церква, не можуть бути і вільними інші церкви. Ну, за російську православну церкву це особливі, але і вона не вільна. І ми це бачимо, тому що священники, я не кажу про ієрархів, а от священники на місцях, які безпосередньо спілкуються із своїми вірянами, вони не можуть адекватно, або якщо вони адекватно оцінюють цю сьогоднішню ситуацію, то це йде в розріз із тою офіційною політикою, яка оцінює російсько-український конфлікт, війну, яка фактично відбувається. Ще одне таке дуже важливе питання. Тут прозвучали в студії слова «очищення церкви», і ми говорили про те, що пішло підпілля. От скажіть, будь ласка, якщо би оце приєднання, ліквідація, ну, можемо різні терміни застосовувати, відбулося так не раптово, а повзуча така ліквідація була би, так? Асиміляція. То що більше було би шкоди, так? Для греко-католицької церкви, духовності, для, зрештою, підпілля українського, яке церква підтримувала. Оця раптова ліквідація, чи все ж таки от асиміляція? Тобто, чи навпаки, ворог не підсилив оці протестські настрої, націоналістичні настрої в Західній Україні своїми діями, ліквідуючи греко-католицьку церкву, заганяючи її в підпілля, бо вона далі працювала на український народ і підтримувала українське підпілля, підтримувала національну ідею? Я думаю, що якщо говорити про кінцеві цілі, то їх не вдалося досягнути. Тому що, перш за все, асиміляції противився сам світогляд західних українців, які, попри все, вважали московське православ'я формою християнства малокультурною. Отже, і тому старалися всіляко зберегти, скажімо, видимі атрибути окремішності своєї. Тобто, це щодо зовнішнього вигляду священників, наприклад. Це, що, про що Костельник говорить, що обов'язково мусять голити бороди, щоб не виглядати так, як православні священники, щоб часом їх хто не прийняв. Щодо форми одягу. І, до речі, це уповноважені навіть зауважували, що пройшло 20-30 років, і це нікуди не мінялося, воно залишалося. Отже, ці окремі ознаки. Навіть візуальні, скажімо. Візуальні, це говоримо про зовсім. Ще що інше до світогляду внутрішнього. То очевидно, що можемо сказати, що всі спроби, весь радянський період, він зберіг чіткі, характерні, літургійні, обрядові моменти тут, на Галичині, які нікуди не викорінилися. А більше того, навіть відбулася їхня пенетрація, проникнення в обряди сучасної православної церкви або православних церков, які тут опинилися на Західній Україні. Дякую. Передаємо слово в іншу студію. Будь ласка, коротко, будь ласка. Я би хотів би сказати, що російські православні церкви зараз ще дуже важко осмислити ті події, тому що це дуже складний процес. Треба дорости до розуміння тих подій як політичного інструменту в руках сталінської влади. Я думаю, що прийде час, коли і керівники церкви зрозуміють, що це прощення потрібно не для греко-католицької церкви, а це прощення внутрішнє, тому що так можуть і з тобою поступити. І взагалі це елемент внутрішнього прощення. Як на мене, сам процес заборони греко-католицької церкви – це дуже складний процес, який дуже наніс тяжкий удар по самій церкві тут на Західній Україні. Але з іншого боку, він привів до очищення. Що таке історія? Це історія – це не просто якісь події, факти, документи. Це вчинки, які робили люди тоді і зараз. Тоді частина духовенства зробила свій вибір і обрала свідомо
піти на заслання, той же самий Йосип Сліпий, який досягнув найвищих щебелів в суспільстві, в церкві, і йому пропонувалося в російській православній церкві вищі щебелі, відмовляється від усього і йде мучиться більше 18 років в таборах і неодноразово міг загинути. І це стосується сотні тих священників і тих рядових мирян, які пішли на такі жертви. Це було рішення їхнє, свідоме рішення, їхній крок. Був свідомий крок тих людей, які не пішли з церквою, шукали різні способи, як вижити. Ми не можемо їх засуджувати, можливо, хай Господь Бог робить ці речі, але це був теж їхнє рішення. Мені дуже подобається цитата, яку я знайшов у Блаженнішого Любомира, який ще нещодавно сказав, що ми недостатньо ще осмислили духовну цінність так званого Львівського собору та подальших десятиліть. Завдяки тому, що сталося тоді, ми ожили, ми скріпилися і при Божій помочі зможемо краще служити нашому народу. Тобто, по великому рахунку, ці роки підпілля дали можливість відродитись церкві, дали можливість її очиститися і бути тою церквою, яка сьогодні є, на мою думку, найбільш так відповідає таким потребам українського суспільства. Дякую. Пане Юрію, ваша думка? Моя думка, якщо говорити про ті події, то, звичайно, що сам Львівський собор, псевдособор, він десь внутрішньо, можливо, і розділив саму церкву, яка в той час, в який відбувалися ті події. Але необхідно сказати дійсно, що велика частина священників, працюючи в підпіллі, от саме вона створила таку якісну складову українського світогляду, її формувала, в тому числі передаючи через християнські цінності. І саме якраз цілий ряд священників, вони чи не найкраще саме готували оцей час української державності, незалежності, і саме вони десь формували оті, скажімо, когорти національно свідомих людей, які на початку 90-х сформували і громадські організації, і політичні партії. Пане Ярославе. Бачите, коли ми говоримо про російське православ'я і його ставлення до цього псевдособору, то тут слід зазначити наступне, що зараз ми ототожнюємо російське православ'я з російським, руським так званим міром, правда? Mm-hmm. Ось, а що це є? Це ідеологічна окупація фактично українців через от таку, ну, скажімо, путінську ідеологію того панславізму, але під керівництвом Москви. А з іншого боку, російське православ'я, бачите, як в житті буває, так звані циклічності. Тобто мова йде про те, що частинка дійсно там духовенства перейшло, воз'єдналося, як ми кажемо, з московським православ'ям, але ми маємо з кінець 89-го року і хоча б там 90-91 рік. Я цей процес досліджую, я вам скажу, що мова йде про сотні священників тільки в межах Тернопільської області, які перейшли з московського православ'я в українську греко-католицьку церкву. Що це означає? Що генетична пам'ять, вона не вмируща. Так, будь ласка. Нещодавно, 8 березня, наш блаженніший патріарх Святослав у своїй проповіді у соборі Святого Юра з нагоди божественної літургії наших єпископів і священників і мирян, з нагоди цієї сумної дати початку Львівського псевдособору, сказав дуже знаменні слова. «Прощаємо, просимо прощення». І маємо надію, що, можливо, теперішня наша простягнута рука знайде відгук у протилежної сторони. Певно, цей жест Блаженнішого Патріарха в сторону наших братів православних, ми дуже би хотіли, щоб справді ця простягнута рука нашого Патріарха не зависла в повітрі, щоб вона знайшла ту другу руку. Дякую. Будь ласка, пані Елло. Ну, звичайно, вдячність велика і гордість за тих людей, які вистояли в такий важкий час і проявили мужність, не зрадили своїй ідеї, своїй вірі. Це безперечно. Але я хотіла б звернути увагу на інше.
існування церкви, існування цієї конфесії, скільки б це могло принести добра, злагоди, любові в суспільстві, якби цього не сталося. Це один аспект. А інший, не забуваємо, що церква підпільна існувала в тоталітарній державі, яка контролювала її. І якщо говорити про посилатися на документи архівні, то уже на кінець 80-х відзначається дуже небезпечна тенденція. Це природній відхід священників. Владика Теодор говорив про підпільні семінарії. Вони були, але вони були короткострокові. Їх знищували. Вони контролювалися. Відстежувалося все. Тому, звичайно, церква вистояла, але якою ціною? Так, і пане Миколо, ваше висловлює останній коротко. Одну ремарку, що взагалі церкву не можна ні заборонити, ні ліквідувати до того часу, поки її підтримують люди. І найбільшою цінністю греко-католицької церкви завжди було те, що була підтримка людей. І це, напевно, вселяє впевненість, що в майбутньому можемо дивитися впевнено в майбутнє, що ця церква буде підтримана українським суспільством. Користуючись з нагоди цього ефіру, хочу зробити на кінець такий невеличкий анонс, який стосується неділі. А саме в нашій, на території Тернопільсько-Зборівської архієпархії, наш митрополит Василій запрошує всіх цей тиждень поминути всіх жертв цих репресованих священників з нашої Тернопільщини, які походили тут з наших сіл. І, зокрема, таке поминання буде відбуватися в неділю в архікатедральному соборі непорочного зачаття в місті Тернополі після архієрейської літургії, яка розпочнеться в цю неділю о 10:15. Усім дякую за участь у нашій програмі, всім дякую, хто нас дивився. Бувайте здорові!